Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Пані і панове, будь ласка, секунду уваги. Віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Нідерландів, пан Вовка Хукстра. Your Excellencies, Ваші високоповажності, пані і панове, сьогодні важливий день у Нідерландах. Сьогодні ми відзначаємо пам'ять тих, хто втратив життя у Другій світовій війні і у воєнних операціях з того часу. Пані і панове, для мене велика честь і привілей вітати сьогодні надзвичайного гостя. Президенте Зеленський, ми дійсно пишаємося можливістю привітати вас тут, у Гаазі. Пане президенте, вітаємо в Гаазі у місті миру і справедливості. Пані і панове, війна у нашій країні завершилася майже 80 років тому, але пам'ять досі про неї лишається. Майже кожна родина досі має історію воєнного часу, історію втрат, голоду, страху, а також історії опору і хоробрості. То були герої, які боролися за свободу, за мир. І 78 років по тому ця війна досі лишається частиною нас сьогоднішніх. До цього дня ми будемо пам'ятати. Кожного року ми згадуємо тих, кого втратили. Завтра, на День визволення, ми згадаємо, що свободу ніколи не можна приймати як належне. Це результат тих, хто вмирав і гинув, і продовжує, на жаль, гинути за неї. Ми знаємо, що зараз ця свобода під серйозною загрозою в Україні. Щодня російські ракети, танки, дрони, солдати атакують її. Щодня хоробрі українці виступають на захист того, що належить їм. Президент Зеленський щодня, з першого дня незаконної російської навали, демонструє нам усім, що значить боротися за свободу. Ми дуже цінуємо вас і віддаємо належне за те, що ви робите. Будь ласка, знайте, що Нідерланди далі лишатимуться поруч із вами. Ми вас підтримували і будемо підтримувати надалі. Перш за все, озброєннями. Бо реальність така, що замінити їх на полі бою нічим. Також будемо надавати гуманітарну допомогу, будемо гостити біженців, будемо допомагати відбудовувати вашу чудову країну, як свого часу допомагали нам. Пані і панове, незаконні війни не можуть лишатися непокараними, не може бути миру без справедливості. У цьому єдина відповідь на агресію, на кримінальні злочини, пов'язані з агресією. Ми маємо забезпечити тривалий мир. Це те, чому ми навчилися, весь світ навчився останні десятиліття. Це той урок, який ми повинні застосувати також сьогодні. Українські прокурори зареєстрували з часу моменту початку війни 85 тисяч злочинів військових. Це десятки і сотні злочинів щодня, коли цивільні, чоловіки, жінки, діти зазнають тортур, їх вбивають, їх гвалтують, знищують житлові будинки, школи, викрадають дітей. І це робиться і відбувається щодня, кожного дня.
І це йдеться про невинних людей, які нічого не зробили, щоб заслужити такої жахливої долі. Ми не можемо із цим погодитися. Ми маємо зробити усе, що в наших силах, аби притягнути Росію до відповідальності. І зробити це ми маємо спільно з міжнародною спільнотою, з усіма тими, хто вірить у єдинство миру і справедливості. Ми повинні тому підтримувати, наскільки можливо, ініціативи щодо притягнення до відповідальності. Ми забезпечимо надсилання в Україну груп розслідувачів, збирачів доказів, які збирають матеріали для судових засідань у Гаазі. Це важливі кроки, і це лише перші кроки. Дорога до відповідальності дуже важка і довга. Вона вимагає бажання її пройти до кінця. І кожного разу, пане президент, коли я спілкуюся з вами, коли я бачу українців, а я мав можливість відвідати країну, я про це говорю. Пане президенте, ми будемо далі підтримувати вашу боротьбу за свободу, за суверенність, за справедливий мір. Ваш день перемоги не за горами. Будь ласка, шановний Володимире, слово вам. Thank you very much. Дуже дякую. First of all, перш за все, хотів би подякувати вам за вашу увагу і повагу до України, яку я сьогодні відчув. Дуже дякую за це. Це повага і увага від людей, які знають і цінують свободу, які так само не терплять тиранію, як ми не терпимо її в Україні. Дуже вас дякуємо за це. Шановні міністри Хукстра, шановні члени парламенту, вашої високоповажності, посли, представники ЗМІ, представники міжнародних спільнот, юридичних, правничих, правозахисних, шановні люди, люди, шановні народи Нідерландів, ми дуже раді бути сьогодні тут, у вашій сильній країні, на землі свободи, справедливості, тих основних цінностей, про які я сьогодні хотів би говорити. Безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. Ми хочемо бачити його в Гаазі, того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. І це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права. Я упевнен, це станеться, коли ми переможемо. А ми переможемо. І ми переможемо не лише на полі битви, не лише у двобої із цієї агресію. Подивіться, як країни світу об'єднуються довкола допомоги українцям у їхньому захисті самих себе. Що лежить в основі цього бажання допомогти? Відчуття, що йдеться про більш, ніж долю однієї країни. Це почуття, що це більше, ніж протидіє одному агресору. Ми маємо зупинити агресивну війну як таку. Ми маємо зупинити злочин агресії, який з'являється часом у головах тих, хто звик до безкарності. Саме безкарність відкриває двері до агресії. Якщо подивимося на будь-яку агресивну війну в історії, побачимо, що їх об'єднує одна єдина річ. Ті, хто почав ту війну, не вірили, що їм доведеться коли-небудь нести відповідальність за скоєне, що вони муситимуть відповідати за війну. Але війна повинна отримати осуд. Пані і панове, безкарність агресорів означає, що треба з цим боротися, треба викорінювати саме коріння агресії.
Я дуже вдячний вам і Нідерландам за кожну одиницю зброї, поставлену в Україну, за усе, що допомагає нам підтримувати наші сили оборони і дозволяє готуватися до наших активних дій. Але ми знаємо, що тривалий мир після перемоги, можна його досягнути лише завдяки сильним сторонам, сильним цінностям. Це свобода, це верховенство право, це необхідність забезпечити повноцінне правосуддя, не якісь гібридні заміни цьому. Ми не можемо допустити гібридного імунітету, не гібридний мир, пов'язаний із призупиненням воєнних дій на фронті, але дійсний мир, дійсне правосуддя, дійсна справедливість. Це саме те, що нам потрібно зараз, а не гібридні форми. Хочу озвучити вам одну цифру. 6139. Це конкретна кількість воєнних злочинів, скоєних росіянами лише цього місяця останнього, наслідком чого стало загибель 207 цивільних мирних, з них 17 дітей, більше 400 цивільних громадян зазнали поранень лише за минулий місяць, при тому, що війна триває вже 15-й місяць. Так, вчора в Херсонській області Росія вбила 23. 48 зазнали поранень. І я ще раз наголошую, говоримо про цивільних. Це почалося більше 9 років тому, окупацію наших земель, нашого Криму, коли росіяни принесли на Донбас гібридну війну. Сотні тисяч воєнних злочинів, сотні тисяч жертв. Російські ракети вбили 23 жителів міста Умань. Мільйони ударів, завданих Росією на Донбасі. Кожна людина вбита окупантами у Бучі, у фільтраційних таборах, які вони створили на нашій незалежній землі. Кожен в'язень, замучений у російському полоні, кожне місто спалене внаслідок війни. Давайте згадаємо жертв нідерландського рейсу MH17. Вони стали жертвами росіян і загинули від рук росіян, саме від рук росіян. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання жертв, усіх жертв російського терору. Дуже дякую. Пані і панове, друзі, лише єдиний російський злочин привів до решти злочинів. Це злочин агресії. Це первинний злочин, початок зла. Повинна існувати відповідальність за цей злочин. І цього можна добитися лише завдяки трибуналу.
Європа і світ вже мали справу з чимось подібним, і як результат ми побачили результати у висновках Міжнародного трибуналу у Нюрнбергі. Ініціація війни агресивної – це міжнародний злочин, який відрізняється від решти злочинів, тим, що він містить у собі усе зло інших злочинів. Це абсолютно так. Це правда. Ми повинні трансформувати досвід Нюрнбергського процесу у нові операційні правила. Саме тому ми виступаємо за створення такого трибуналу. Ми хочемо продовжити традицію обов'язкового покарання за такий злочин агресії, як гарантія неповторення такої агресії. Якщо ми хочемо справедливості, ми не повинні шукати виправдань, не повинні посилатися на недоліки існуючого міжнародного права, натомість маємо ухвалювати сміливі рішення, які виправлять ті недоліки, що, на жаль, існують в міжнародному праві. Саме те мали на увазі ініціатори Нюрнберзького процесу. Саме це ми повинні зробити зараз. Для нас, для вас, для усіх народів, інакше, будь-що інакше буде слабкістю. Ми не можемо заради наших дітей майбутнього поступитися ідеями такого трибуналу. Сталість миру виникає внаслідок повноцінної справедливості, зокрема і щодо вироку проти агресора. Пані і панове, часом світ боїться повністю віддати належне справедливості. Але я хочу закликати світ, не треба боятися. Агресор повинен відчути усю повноту справедливості, спрямовану проти нього. Це наша історична відповідальність, відповідальність сучасного покоління, надати покарання за злочин агресії. Це стосується і нашої країни, і потенційно нових воєн. Світ повинен відчути себе повністю убезпеченим. Український суд забезпечить відповідальність за більшість злочинів, скоєних російськими окупантами. Я вдячний Міжнародному кримінальному суду, усьому складу суду за його роботу заради справедливості і правосуддя. Але одна єдина інституція здатна відреагувати на первинний злочин, злочин агресії. Це трибунал. Саме трибунал, а не щось гібридне, яке може формально дозволити закрити тему, але буде компромісом. Коли ми, як політики, кажемо, справу начебто закрито. Ми повинні мати справжній повноцінний трибунал, справжню повноцінну справедливість. Хочу подякувати вас, народ Нідерландів, прем'єр-міністра, уряд, парламент країни, за те, що ви із нами на цьому шляху. Це дуже для нас важливо. І дякую за допомогу у створенні спецтрибуналу, дякую за створення центру із розслідування воєнних злочинів при МКС. Дякуємо за створення у Гаазі реєстру збитків від злочинів скоєних російською армією. Росії, перепрошую, це буде створено цей центр. Це забезпечить повноцінне застосування механізму репарації, компенсації. І це відповідальність буде покладена на агресора додатково до
висновків розслідувань з метою досягнення справедливості. Я дійсно сподіваюся, що для вас, так само і для нас, справедливість – це не порожній звук. Хочу подякувати Нідерланди. Давайте зробимо так, щоб справедливість спрацювала. І давайте сьогодні, як завжди, 4 травня, о 8 вечора, віддамо належне пам'яті тих, чиї життя забрали війни. Друга світова війна, інші війни. Будь ласка, згадайте також українців, чоловіків, жінок, дорослих, дітей, які могли б сьогодні бути живими, якби не ця агресія, якби не війна, якої ми не хотіли, яку ми хочемо зробити останньою війною у світі, ми це зробимо. Дуже дякую, пане міністре.